Підземку не запустять навіть попри таку ситуацію на столичних дорогах. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. За його словами, це вимушений захід на випередження, адже коронавірус поширюється надто швидко. Наразі міська влада створює дублюючі маршрути громадського наземного транспорту уздовж гілок метро та збільшує кількість рухомого складу у спальних районах. Багато міст світу обмежує рух метрополітеном. Так, в Великобританії, в Лондоні 40 станцій метрополітену сьогоднішнього дня закриті. Одна із рекомендацій міжнародних експертів, і також ми спілкуємось з колегами з Уханя, це обмеження, максимальне обмеження соціальних контактів. Тому я закликаю всіх киян по можливості залишайтесь вдома.